Друзі, усім привіт! Дуже класно, я вам хочу платечко показати. Це джинсове платье для дівчинки від C&A. Воно йде таке достатньо святкове, дуже-дуже стильно. І хочу звернути увагу на ось цю гумку на талії. Вона дуже круто підкреслює талію, з рахунок чого стильно та дуже класно виглядає це плаття. Спереду прикрашене ось такими рюшами і стильною машинною вишивкою для зручності при одяганні. Маємо ось таку планочку з гудзичків. Це, до речі, 100% бавовна, тому матеріал м'ясенький та приємний на дотик. Довгі рукавчики з манжетами гумками. І ось так плаття виглядає ззаду. Справді дуже стильно. Якщо чесно, це одне з найкращих джинсових платічок, яких я бачила. Воно достатньо комфортне, лаконічне, але одночасно стильне та навіть трішечки святкове. Всередині без ніякої підкладочки, тут іде той самий бавовняний джинс. Подивіться, який гарний, стильний. Чудовий варіант для якоїсь події. Можна його придбати на нашому сайті ilovemoney.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте в таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми тим часом бажаємо вам вдалого шопінгу на ilovemoney.com.